Прогноз погоди на четвер, 5 січня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 20 хвилин. Місяць у Овні – 8 місячна доба. За народним календарем, 5 січня вшановується пам'ять святих Теодула, Федула, Саторника та інших. З цього дня вже розпочиналась активна підготовка до різдвяних свят. Прийнято було прибирати будинок і готувати котю. Наші пращури за погодою цього дня передбачали погоду листопада. Для цього дня характерна вітряна погода, тому у минулі часи говорили «прийшов Федул, вітер подув», що вказувало на хороший урожай. Сприятливою ознакою для врожаю вважаються ясні дні під час усього різдвяного посту – з 28 листопада по 6 січня. Найнижчий показник температури – мінус 20,5 – в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – плюс 9,5 – у 1982. А ось якою буде погода 5 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 січня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. По області вночі може пройти дрібний сніг. На дорогах – ожеледиця. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 754 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуси, а в день – плюс 2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 1 – мінус 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 1-2 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди.